Шановні, шановна громада, я дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли на свій час. Послухайте мій звіт. Я вам звітував, що зробили. Я вам скажу чесно відверто. Сьогодні, щоб проголосувати за мою ставку, всі будуть криві. Так званих чорних списків.
підтримувані із тих депутатів, які прийшли в міські районні ради від попартійним списком від партії регіонів. І ті, які висувалися партією регіонів, це для того, щоб кого в наступний раз не можна більше вибирати. В цьому заключається люстрація. Ще питання. Щодо договорів про я знаю, що ці договори, як заставляють людей їх підписувати. Це ви приходите в ЖЕК, вам потрібна якась справка, вони кажуть, вам справку не дамо, поки ви договір не заключите. Ось так, це всі знають. Тепер ще одне, щодо ЖЕК, щодо діяльності ЖЕКу. Я особисто біля свого будинку багатоквартирного організовував вже не один раз суботники. І ось цією весною місце був сплачений, було оголошення. Номер телефону нашого ЖЕКу. Ми організували суботник, хоча ЖЕК ні разу за все літо не прийшов і не покусив у нас траву біля будинку. Ми сплачуємо. Ми справно, це я говорю за один будинок. Сплачуємо квартплату. Далі. Так я до чого я веду? Ми побрали. Я телефонував вже не знаю скільки разів, щоб прислали оцей трактор. І ходив до них ще скільки разів, щоб прислали трактор. Ми вже поубирали. Мусор. Трактор все-таки нам прислали. Одну частину мусора вивезли. Але трактор прислали несправний. А друга частина мусору лежала ще там не на особистий прийом начальника і сказав, дайте все-таки нам, будь ласка, трактор, щоб ви вивезли мусор. От тоді і він вивезся. От така от робота справді ЖЕК. Шановна громада, я не вірю, що все нормально, але не об'ясню. Я проживаю на 40 років перемоги. Колись у нас деякі жителі не закривали двері і шуганула у нас батарея. Батарея так шуганула, що пробила мені квартиру повністю, щоб у мене батько сидів на стулі і йому вишибло б мозги, не знаю що. Ні ЖЕК, ніщо, ніхто нічого не приїхав, не зробив.
Кошти. І ніхто